9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Російські бойовики відкривали вогонь 19 разів, здебільшого на Приазов'ї. У районі Гнутового застосували важкі міномети. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, трьох окупантів знищено, шістьох поранено. Сьогодні на лінії розмежування ворожих обстрілів поки що не було. У Краматорську на Донеччині проведуть заходи протидії терористичним і диверсійним загрозам. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Триватимуть вони два дні, 31 жовтня і 1 листопада. Військові закликають жителів не виходити з домівок без нагальної потреби, звертати увагу на підозрілі предмети, мати при собі документи. Нагадаю, на час окупації Донецька Краматорськ став місцем розташування переважної частини обласних органів влади Донецької області. Росія розмістила щонайменше 13 комплексів радіоелектронної боротьби «Самарканд» на низці напрямків, зокрема в Калінінграді. Про це повідомляє «Інтерфакс». Окрім кількох російських областей, їх розгорнуто також у Краснодарському і Приморському краях, Єврейській автономній області і в Білорусі. Комплекси дислоковані на об'єктах військово-морського флоту Російської Федерації. Російські військові жодного разу офіційно не розкривали призначення цього комплексу і його характеристик. Нагадаю, в НАТО неодноразово звинувачували Росію в мілітаризації Калінінградської області і модернізації військових об'єктів в найзахіднішому регіоні країни. Дев'ятеро дітей, одна машина і жінка-водій на восьмому місяці вагітності. Так їздять на уроки школярі із села Чубинське на Київщині. У чому проблема? Усі подробиці розкаже Ірина Розова. Ранок у школярів із села Чубинське на Київщині починається зі сподівань доїхати до школи. Дітей везуть на навчання у стареньких «Жигулях». Ось так, день у день, діти їздять до школи у сусіднє село. Наближається зима, а автівка заводиться майже через раз. До того ж, водійка на восьмому місяці вагітності. Вікторія працює музичним керівником у дитячому садочку. Двоє її дітей навчаються у школі у селі Гора, найближчої до Чубинського. На прохання батьків жінка підвозить і інших дітей, загалом дев'ятьох. Ми чудово розуміємо, що нема чекати від кого помочі. Оцей виступ, це не того, щоб ми просимо. Ми не просимо. Ми вже давним-давно, що помочі не буде. Ті, хто навчається в старших класах, ходять до школи пішки. Це близько 2 кілометрів. А от для малечі така мандрівка небезпечна, бо йти доводиться повз прилеглу автотрасу. Батьки кажуть, що проблему з підвезенням до навчального закладу не вирішують вже кілька років. Ми зверталися за допомогою. Вже 4-й клас, вже 4-й рік пішов. Проблема не вирішена. І, на жаль, урядова лінія нам відмовила, посилаючись на закон. Сільрада нам відмовила. Попросила нас голова сільради не морочити її голову, тому що простіше перевезти просто дитину в Велику Олександрівську школу, де є підвоз. Про проблеми селян Вікторія написала у Фейсбуці, через що одразу стала отримувати погрози. Такий був дзвінок, що ти скачеш, і мужчина, що ти скачеш, зараз я дослівно, в тебе нема ні фактів, в тебе нема ні прізвищ, бо ти мало, якось ми тебе і не бачили, то можна й мовчки дивитися на то все. Представники місцевої влади кажуть, що дітей підвозять, але до іншої школи, Великоолександрівської, а де навчатися дітям, там чи в іншій школі, це вибір батьків. У нас 2 автобуси, які возять дітей із села Чубинського, із Малої Олександрівки, з Безуглівки. У школу Велику Олександрівку задіяні 2 автобуси. Більше я нічого вам говорити не буду. Батьки у розпачі. Вони не знають, як возитимуть дітей до школи з січня, коли Вікторія піде у декрет. Тому знову звернулися по допомогу до місцевих депутатів. Ірина Розова, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер». Сам у школі на Львівщині у віддаленому невеличкому селі навчається лише один учень. Як відбуваються уроки, розповість наша кореспондент Галина Якушко. Ані завуч, ані директора, ані списаних домашніх завдань. В селі Батьків за сотні кілометрів від Львова у початкову школу ходить лише один учень – Назар Піган. Він йде до школи, він щось хоче знати. Він чимось зацікавлюється, він знає, що завтра його запитає. От прийшов англійську, завтра англійська. Мені питання було дати відповіді. І він вже шукає, що він має вчити. Мама, я не йде, мама не поділась.
Мішончику. Аби навчати Назара, на роботу з декрету спеціально вийшла сільська вчителька. На уроки витрачає 1,5 години на день, по 15 хвилин на математику, читання та англійську, трохи більше на інформатику та природознавство. Мені з ним добре співпрацювати, бо він, що запитає, він відповість. Не хотіла, бо то ще маленька дитина. Дитина не має 2 роки, самі повинні зрозуміти, що то є дитина 2 роки. Тож маленький ще, він постійно хоче мамі. Я була не в захваті від цієї роботи. Другий клас, де би він міг тут навчатися. Ось оцей клас вже другий місяць поспіль запрошує Назара, директор школи із сусіднього села. Обіцяє возити учня автобусом-школяриком або особисто. Чоловік живе по сусідству з хлопцем. Все, аби дитина не росла замкненою. Просто як сприйме колектив, якщо дитина прийде в 5 клас? Розумієте, що таке одна дитина, яка не спілкувалася в колективі, і приходить зовсім другий колектив? Зовсім друге. Це ж ніхто не задумується. Щодо замкнутості хлопця, директора просить не турбуватися сім'я Назара. У ній 8 дітей, майже всі хлопці. Сама старша 22, а самі менші 7. 8 неділі буде. Так, виховуємо. Як? Навчимо поганих слів говорити. А чого? Ви його ніхто не навчить без школи? Так. Галина Якошко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. В Індонезії виявили місце падіння пасажирського Боїнга 737, який зник з радарів. Літак упав у море біля острова Ява. На облавку було 188 людей. Поки що невідомо, чи хтось із них вижив. Лайнер втратив зв'язок із землею за 13 хвилин після виліту з аеропорту Джакарти. Він прямував до індонезійського міста Панкал-Пінанг. Внутрішній політ мав тривати трохи довше години. Керівник агенції з надзвичайних ситуацій опублікував фото перших знайдених уламків та особистих речей пасажирів. Пошукова операція триває. Спочатку ми проведемо обстеження за допомогою ультразвукового сканера, а тоді спорядимо дайверів на пошуки бортового самописця. Сподіваємося, що зможемо знайти і чорну скриньку, і сам літак, який зазнав аварії. І вже добу шукають пасажирів автобуса, який впав у річку в китайському місті Чунцин. Поки що у воді виявили тіла 2 загиблих. Загалом в салоні було понад 10 людей. Автобус зіткнувся з автівкою, яка з'їхала на зустрічну смугу і злетів із 60-метрового мосту. За даними місцевих ЗМІ, він занурився на 80 метрів під воду. Червоний рівень загрози оголосили на півночі Італії. Через негоду найвищий рівень небезпеки у 5 північних провінціях. Там вирують зливи. Пориви вітру повалили дерева та рекламні щити. За прогнозами свого піку, негода досягне сьогодні. У Лігурії та Римі влада розпорядилася зачинити садочки і школи. Про ризики зсувів ґрунту поблизу річок попередили і у провінції Венето. У Грузії вже підрахували майже всі голоси на президентських виборах. Попри попередні дані екзитполів, другий тур голосування все-таки відбудеться. За офіційними результатами, жоден кандидат не набрав достатньо голосів, щоб перемогти вже у першому. На наступному етапі змагатимуться Саломе Зурабішвілі, яку підтримує провладна партія, та представник опозиційного єдиного національного руху Григол Вашадзе. За даними Центру Борчкому, проголосувати прийшли 46% грузинів. А на виборах президента Бразилії переміг ультраправий кандидат Жаїр Болсонаро. У другому турі за нього проголосували 56% виборців. Його суперником був кандидат від лівої партії робітників. У передвиборній кампанії Болсонаро обіцяв боротися зі злочинністю в бразильських містах, а також викорінити в країні корупцію. Новообраного главу держави нерідко називали бразильським Трампом через расистську риторику і різкі висловлювання щодо жінок. Ще одна колона мігрантів вирушила в напрямку США. Цього разу 300 людей йдуть за американською мрією із Сальвадору. Вони надихнулися прикладом попереднього каравану, який згуртувався у Гондурасі 2 тижні тому. Зараз у ньому вже 1000 людей, які прямують Мексикою. До США їм іще 1500 кілометрів. У Вашингтоні заявили, до країни мігрантів не пустять. Міністр внутрішньої безпеки Кірстен Нільсен закликала людей змінити свої плани. Поки що без результату. У мене 2 дітей у США, і я вже 6 років їх не бачив, оскільки мене депортували звідти. Вони зробили це несправедливо, тому я повертаюся туди. Уявіть собі нашу ситуацію, вона дуже складна. Зрозумійте, ми не знаємо, що робити.
Австралійські поліцейські врятували з океану кенгуру. Тварину, яка борсалася у воді, помітили місцеві відпочивальники. Правоохоронці, що прибули на їхній виклик, спробували впіймати відчайдушного плавця, але він вирвався та знову кинувся в море. Зрештою, рятувальникам вдалося виловити наляканого турбуна і відвести в центр дикої природи. Там його ретельно оглянуть зоологи. Цукерки або неприємності. У Білому домі вже почали святкувати Геловін. Маленькі гості завітали до президента Дональда Трампа та першої леді по солодощі. Діти і військовослужбовці у святкових костюмах вишикувалися перед входом до резиденції. Президентське подружжя наповнювало їхні торбинки, фотографувалося з усіма охочими. До Геловіну Білий дім прикрасили десятками гарбузів, а колони підсвітили помаранчевим кольором. Вбралися до Геловіну і американські серфери. Таку дивовижу спостерігали відпочивальники одного з пляжів в Каліфорнії. Напередодні Дня усіх святих десятки місцевих приборкувачів дощок вирішили розважитися самі та повеселити глядачів. Як це було, розкаже Ольга Жидецька. Традиційні геловінські персонажі – клоун, людина-павук, навіть сексапільна порноакторка. У кого тільки не перевтілювалися любителі піймати хвилю на пляжі Ньюпорт. Дебі Фалес вбралася як зірка дорослого кіно Стормі Деніелс, відома своїми скандальними походеньками з американським президентом. Каже, жодного підтексту, просто заради сміху. Якщо ти не можеш посміятися з політики, то ти надто сумна людина. Краще вміти посміятися з будь-кого. Та чи не найкумедніше було спостерігати, як важко даються серферам рухи в маскарадному вбранні. У мокрому костюмі весь час застрягаєш. Я бачив людей із маскою на обличчі. Навіть не знаю, як вони катаються. Але робити це у костюмі точно набагато важче. Перука спадає, через маску тяжко дихати. Усе це тільки для класних фото в Інстаграм та веселих спогадів. Позитивних емоцій цього разу вистачило усім. Передголовінські запливи в Ньюпорті стали вже доброю щорічною традицією. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Сім країн за три тижні. Миколаївські відчайдухи вирушили в екстремальну подорож на міні-автомобілі. Речей обмаль, зате багато планів. Та головна мета мандрівки двох друзів – не відпочинок, а створення фільму про побачені країни. Крім маршрут нашого путешествия, куди будемо їхати на Марсі? Це Румунія, Болгарія, Турція, Іран. Азербайджан, Грузія і потім на паромі в Україну. Останні приготування і в подорож. Особисті речі, туристичний килимок, намет та невеликий пакунок харчів на перший день. Двоє автоблогерів залишають рідний Миколаїв, аби підкорити сім країн на маленькій міській машині, розрахованій лише на двох людей. Її придбали спеціально для поїздки. Вона маленька снаружи, доволі таки вмістительна внутрі. Для двох там нормальне місце. Тим більше у нас є ще відео багажник, куди ми всі свої речі кидаємо. Так що, в принципі, вона доволі таки комфортна. Просто, що вона не асоціюється з поїздками. Прогулянки цікавими місцями, спілкування з жителями, знайомство з місцевою культурою та традиціями. Планів чимало. Хлопці переконані, мандрівка видасться захопливою, хоча й непередбачуваною. Та готові до будь-яких пригод. Найбільше очікувань та побоювань від екзотичного Ірану. Спать, думаємо, ми будемо, як і відталкуватися з минулого опиту, ми поки будемо їхати, будемо шукати на каучсерфінгі людей, тобто це, ну, коли люди у друг друга залишаються, або, тобто там через приложення будемо шукати якісь хостели, ну, теж там, койка місце, так сказати, да? Там завжди цікаво, знайомишся з людьми. Це вже друга екстремальна поїздка автоблогерів. Перша була майже рік тому. На іржавому москвичі доїхали до Африки. Повернувшись і поміркувавши, вирішили не зупинятися. У нас автомобільні тест-драйви були до цього. Потім ми зрозуміли, що треба щось міняти. І якось прийшла ідея, що треба об'їздити цей світ. Треба відправитися в кругосвітку. І у нас був москвич. І у нас завжди виникла ідея поїхати в Африку. Після того моменту ми зрозуміли, що путешествувати на автомобілях – це круто, це цікаво. Це просто розвиває. Найцікавіші моменти подорожі автоблогери фільмуватимуть. Новини обіцяють регулярно викладати для своїх підписників. А головним результатом має стати картина про країни, в яких побували. Мандрівка триватиме орієнтовно три тижні. За цей час автоблогери мають подолати близько 6000 кілометрів. І першою підкорять Молдову. Юлія Касян, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер. На Київщині дитячий яхт-клуб навчає наймолодших яхтсменів України. Тренери займаються вітрильним спортом із дітьми переселенців зі Сходу, а також киянами, жителями навколишніх сіл. З юними підкорювачами вітру зустрілася Катерина Сарабкова.
это веревка, которая регулирует парус. Она должна цепляться от этого вот колечка, когда мы заходим на воду. Она позволяет подтягивать парус, чтобы регулировать скорость. У свої 11 років Микита вже не раз самостійно спускав яхту на воду. Навчився цього лише за місяць. Це достатньо несложно, якщо все хорошо об'яснити і засвоювати матеріал. Це дуже цікаво. Много емоцій, адреналін. Коли великий вітер, можна добре розгнатися на лодці і дуже весело буде. Амерхан та Тамерлан разом з родиною переїхали з Донецька, коли почалася війна. Тепер, поки батьки на роботі, хлопці вчаться підкорювати вітри та хвилі. Плавати подобається. Ми можемо справитися з яхтами. За такі уроки платити не потрібно. Заняття проводять коштом благодійників. За словами керівника клубу, для переселенців це надважливо. Казалось, що їм потрібно якось війти в нашу життя. І найпростіший спосіб – це щось почати робити разом. За теплої погоди діти разом з наставниками виходять у море тренуватися. Регулярно влаштовують і дитячі регати. Та коли плавати холодно, для учнів проводять заняття з географії, метеорології та екології, а також плавання у басейні. У вітрильному спорті особливу увагу приділяють техніці безпеки. Ми їх навчаємо самостійним діям в випадку якоїсь непредвиденной ситуации. Где-то там веревочка порвется, там еще какая-то случайность. У нас должен быть очень высокий уровень дисциплины. Они должны выполнять все распоряжения тренера. Они обязаны иметь спасательные жилеты. Вырабатывают самостоятельность, ответственность за результат. Опять же, какие-то навыки взрослой жизни. Я в его возрасте был бы очень счастлив иметь такую практику. Клуб працює вже понад 4 роки. Для багатьох мешканців навколишніх сіл це єдина можливість спробувати стати яхтсменом та, можливо, навіть дорости до всесвітніх змагань. Катерина Сривкова, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Українська тенісистка Еліна Світоліна після тріумфальної перемоги в турнірі WTA увійшла до п'ятірки найсильніших тенісисток планети, піднявшись у світовому рейтингу з 6 на 4 місце. Напередодні в Сингапурі Еліна виграла підсумковий турнір, в якому змагалися 8 найкращих тенісисток світу за підсумками року. Еліна Світоліна стала першою українкою, яка перемогла у цьому престижному турнірі. Сьогодні з Австралії повертається українська команда, що брала участь в іграх нескорених. Урочиста зустріч відбудеться в міжнародному аеропорту Бориспіль. Нагадаю, на змаганнях у Сіднеї представники України здобули 20 медалей. 7 золотих, 10 срібних та 3 бронзові. Тож нашій команді вдалося перевершити досягнення торішніх ігор у Торонто, звідки українці привезли 14 медалей. Зустрічатимуть нескорених і наші журналісти, тож не пропустіть подробиці у наступних випусках. Наступний випуск вийде о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.